Другого подачкового суду Запорізької області ніхто не з'явився. Дякую. Дніпропетровськ, ви нас бачите, чуєте? Так. Повноваження представників перевірено? Так. Дякую. Судове засідання в справі номер 908/2016 оголошується відкритим. Верховний суд у складі палати для розгляду справ щодо корпоративних спорів, корпоративних прав на цінних паперів касаційного господарського суду, головуючий суддя Вронська судді Баранецької Мінець Кач за участю секретаря судового засідання Варави розглядає в відкритому судовому засіданні касаційні скарги товариства з обмеженою відповідальністю «Енергомаш Інвест» та публічного акціонерного товариства «Банк Кредит Дніпро» на рішення Господарського суду Запорізької області у складі судді Ніколаєвка від 19.07.16 та на постанову Донецького апеляційного господарського суду у складі колегії суддів Москальова Агатова Склярук від 17.07.2017. Будь ласка, тут є участь судового засідання. В судове засідання з'явився позивач особисто Макаров, представник позивача Погрібна, представник відповідача 4 Левченко, представник відповідача 4 Борейко в режимі відеоконференції. Представники відповідача 1, 2, 3 та 5. Судове засідання не з'явилось, були повідомлені належним чином. Дякую. Коли палата встановлює особи представників та перевіряє повноваження. Будь ласка, від позивача особисто Макаров Костянтин Григорович. Так. Та ваш представник, адвокат, Костянтин Григорович, на будь-якій підставі. На підставі і довіреності, і договору. Дякую. Ви за Дніпропетровську від відповідача 4 скаржника ПАТ «Банк Кредит Дніпро». Борейко Надія Олександрівна. Борейко Надія Олександрівна, провідний респонсор ПАТ «Банк Кредит Дніпро» і на підставі довіреності, а де це не сьогодні, буде конституція 17. Дякую. Левченко Юрій Валентинович. Так, представляю інтерес на підставі довіреності, я адвокатом, копію довіреності, щоб довіреність надали для того. Судове засідання не з'явилось від представників відповідача 1 ПАТ «Запорізький сталокопальний завод», відповідача 2 «Вінчик Каштанцова «Енергомаш Інвест», відповідача 3 ТОВ «Торговий Дім Метиси» та відповідача 5 ТОВ «Запорізький Марпосуд». Думка присутніх стосовно можливості розгляду справи за відсутності цих представників. Будь ласка, позивач Макаров Костянтин Григорович. Я вважаю, що вони повідомлені належним чином. В судебной ухвале сказано, что явка не обязательна, могут не явиться, могут явиться, заседание пройдет без них. Я считаю, что можно проводить, оно уже слишком затянулось. Дякую, председатель, ваш председатель. Не заперечено, Петро Розыков. Дякую. Представники ПАТ «Банк Кредит Дніпро». Вважаю за можливим розглядати справу. Інші представники? Також вважаємо за можливим. Палата порадилась на місці та вирішила продовжити розгляд справи за відсутністю представників відповідача 1, відповідача 2, відповідача 3 та відповідача 5. До початку розгляду справи чи її відводу складу суду секретарю судового засідання. Будь ласка, позивач. Ні. Дякую, сідайте ваш представник. Зараз немає. Представників ПАТ «Банк Кредит Дніпро» відводів немає. Дякую. Позивач, ви є фізична особа, вам необхідно роз'яснювати ваші процесуальні права? Ні, ваша честь, я знаю. Дякую, сідайте. Під час підготовки справи до розгляду, відповідно до частини 7 статті 303 Господарського процесуального кодексу України, палата дійшла до необхідності про звернення до науково-консультативної ради при Верховному суді стосовно питання щодо застосування положень закону України про акціонерні товариства до акціонерних товариств, які не привели свої статути у відповідність до вимог зазначеного закону протягом 2 років дня набрання ним чинності. Будь ласка, ваша думка стосовно зазначеного звернення. Починаємо з скаржника ПАТ «Банк Кредит Дніпро». Ви почули? Так. Так, підтримуємо. Дякую. Інші представник. Також підтримуємо. Дякую. Представник, позивач, Макаров Костянтин Григорович. Я не понял. Зрозуміло? Банк уже, суд уже обратився і вже є висновок? Ні, ми зараз розглядаємо це питання. Щодо необхідності звернення.
Палата вважає за необхідне звернутися за науковим висновком до фахівців науково-консультативної ради саме з питання, як я зазначила, застосування положень закону України про акціонерне товариство до акціонерних товариств, які не привели свої статути у відповідність до вимог зазначеного закону протягом 2 років дня набрання ним чинності. Саме це питання стало підставою для передачі справи до розгляду палати. Ну, если там сильно не затянет, то я не возражаю. Дякую. Дайте, будь ласка, ваш представник. Вважаємо, це необхідно передати до розгляду на кого. Дякую. Палата виходить до нарадчої комісії. Ну,
Так, Кошичі. Так, дякую. На цьому судова засідання.